І не просто роботу. Поліцейські у Запоріжжі організовують для дітей екотолоки, допомагають безпритульним тваринам, а ще встигають займатися спортом та творчістю. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. Виглядають з вольєрів, махають хвостом та голосно гавкають. Так вихованці одного із запорізьких зоопритулків зустрічають гостей. Цього разу до них завітали учасники дитячого руху «Байда» та поліцейські. З собою привезли корми для тварин. Мені подобається те, що вони граються часто, так не як котяці. Чи не те, що я граю з ними, вони як людина, мені кажеться. Нині у притулку з 500 чотирилапих. Волонтери розповіли їхні історії та провели невеличку екскурсію. Тут є тварини, які травмувалися на вулиці чи стали жертвами жорстокого ставлення. Також є собаки, яких вивезли із зони бойових дій. Ось цього шатена на прізвисько Оріх привезли із прифронтового Оріхова. Він потрапив до нас після артобстрілу, його зачепило, і в нього була відкрита рана на грудній клітині, ми могли бачити серце. Більшість з них потрапляють у стані контузії та страху. Діти вивели тварин на прогулянку. Адріана вигулює на повідку добру та слухняну Дейзі. Після такої екскурсії дівчина впевнена, це її не остання поїздка до прихистку. Дуже сподобалось. Я навіть думаю, що ближайшим часом я іще прийду одна сюди. Собакам подобається допомагати. Взагалі тварин я люблю і хочеться їм якось допомогти. І такі візити до зоопритулку дійсно потрібні, кажуть волонтери. Будь-які відвідувачі дуже потрібні притулку, адже собаки насамперед знаходяться у вольєрах. Їм потрібна людська увага, їм потрібні такі прогулянки. Вони не перестають любити людей, не перестають довіряти людям. І так само це допомагає знайти для них нових друзів або навіть дім. Допомога зоопритулку не єдине, чим займаються учасники дитячого руху. Нещодавно байдівці разом із поліцейськими організували толоку. Озброївшись рукавицями, прибрали галявину поблизу пляжу. За півгодини назбирали з півдесятка пакетів зі сміттям. Зазвичай це були гілки, але були й обгорти від цукерок якісь, були якісь баклажки. Ну, тобто люди не дуже розуміють, що треба піклуватися про екологію. Я дуже хочу, щоб донести це до людей. Дитячий рух «Байда» з'явився у Запоріжжі кілька місяців тому. Його започаткували правоохоронці разом із громадами та місцевою владою. Буде така ідея і таке бажання, щоб наші діти вони не були предоставлені собі, щоб ми в них вкладали те, що ми вже розуміємо, той досвід, який ми отримали, і для того, щоб виховувати їх в правильному відношенні один до одного, до старших, до молодших, до країни, до державності. Нині рух об'єднує з півсотні дітей до 17 років. Разом вони проводять різні корисні акції, займаються спортом і творчістю. В них є психологічні заняття з психологічного розвантаження, терапія, арт-терапія, засоби метафоричних карт. І вони урізноманітнюють своє дозвілля своїми талантами виключно. Цей рух дає змогу дітям розвиватися, розвивати саме свої таланти та інтереси. Співпраця з поліцією. У нас є статут, програма. В програмі у нас співпраця не тільки з поліцією, але й з багато іншими службами. Тобто ми розвиваємо в різних аспектах наших дітей. Самі діти кажуть, для них це ще й можливість знайти нових друзів. А дехто з юних байдівців вже точно вирішив в майбутньому стати поліцейським. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».